Доброго дня, в ефірі ЮА Буковина новини, у студії з вами Максим Калінчук. Конкурсна комісія Чернівецької міської ради рекомендувала Ярослава Кушнірика на посаду начальника управління контролю за благоустроєм Чернівців. Окрім нього, на цю посаду претендували колишній начальник департаменту економіки Ярослав Городецький, екс-керівник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський та ще п'ятеро конкурсантів. Ярослав Кушнірик очолював департамент ЖКГ з травня 2017 року по травень 2018. Стаж роботи в органах місцевого самоврядування 23 роки. Судове засідання у справі Ростислава Білика перенесли через хворобу. На розгляд не з'явився прокурор. Також був відсутній адвокат обвинуваченого. Він прибув, але оскільки мені прокурор сказав, що він сьогодні не може бути присутнім в тому засіданні, він просто пішов, має свої справи і вирішив свої ще нагальні питання, які не мають відношення до судового засідання. Сьогодні під час засідання мали допитувати студентів, які були засуджені за причетність до підкупу виборців. У справі Ростислава Білика свідчили вже двоє свідків – одна студентка та координатор громадянської мережі «Опора» Тарас Прокоп. Нагадаємо, Ростислава Білика обвинувачують у підкупі студентів на місцевих виборах 2015 року. У лютому 2018 року справу Білика почали розглядати у Шевченківському районному суді Чернівців. У грудні її передали у першотравневий районний суд. Буковинські байкери в день відкриття мотосезону передали допомогу для інклюзивного центру в Новоселиці. Це вже третій рік поспіль вони проводять мотопробіг з благодійною метою. Коли найбільше, ніж 500 мотоциклів з Чернівців з благодійною метою вирушають в Новоселицю. Так місцеві байкери відзначають відкриття сезону. Напередодні мотопробігу учасники зібрали гроші для потреб інклюзивного центру у Новоселиці. Ми вибираємо завжди найбільш такі заклади, які найбільш потребують допомоги. Кошти ми збирали, в нас є відкритий чат, де наші однодумці. Ми там спілкуємося, чат, збір коштів добровільний. В інклюзивному центрі навчається понад 50 дітей з Новоливівської, Магальської та Новоселицької ОТГ. Байкери нам виділили фінансування на облаштування внутрішньої вбиральні відповідно для потреб дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються на візках. І вони нам подарували масажний стіл, вони нам подарували лампу для кварцування приміщень, для того, щоб приміщення були стерильні, щоб діти могли користуватися безпечно. Постійно потребується вдосконалення, особливо навчально такі роздаткові матеріали, того, що дітки звикають до одного і того ж, і воно потребує постійно чогось оновленого. Ми займаємося два рази в неділю, по 25 хвилин кожне заняття. Для нас це якраз добре, тому що, якщо довше, воно стає. Для нас ефективно. От відчинь, немножко результат є, ми стоїмо. Закриють мотосезон восени цього року. Відзначать це допомогою іншому інклюзивному центрі на Буковині, каже байкер Руслан Коломієць. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, ЮА, Буковина. Відсьогодні на українських дорогах встановлять додаткові 25 радарів вимірювання швидкості трукам. Про це повідомляється на сайті МВС. Вони з'являться на ділянках з підвищеною аварійністю, причетною до якої є переважно саме перевищення дозволеної швидкості. У цих місцях стоятимуть попереджувальні знаки та службові автомобілі з увімкненими проблисковими маячками. Так, загальна кількість радарів трукам на дорогах зросте до 100. У Чернівецькій області додатковий радар з'явиться на дорозі М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече у напрямку Чернівців, а також в Чернівцях на вулиці Героїв Майдану. Нагадаємо, поліція почала використовувати радари трукам з 8 жовтня 2018 року. Штраф за перевищення швидкості на понад 20 км за годину становить 255 гривень, на понад 50 км за годину – 510 гривень. Мама, яка втекла з дитиною від домашнього насильства, маму якої ледь не відібрали трьох дітей через алкоголізм, та мати, доньку якої хотіли відсудити. До вчорашнього дня матері розповідаємо історію жінок, які опинились у кризовому центрі «Мрія Марти» на околиці Чернівців. Як це – вчитись бути мамою? Дивіться далі. У маї ледь не відібрали трьох дітей через алкоголізм. Заяви в соціальні служби на неї писала мама. Раз у місяць, два рази могла там з знайомими.
запити. І бувало таке, що по 2-3 дні не приходила додому. І постійно, як вам сказати, вона, ну, як мама, да? Хотіла як краще зробити і писала заяви в службу. І так боролася зі мною рік. Благодійниця Марта Левченко забрала Маю до свого кризового центру. Тут вона живе вже 8 місяців. Я зрозуміла одне, що мама – це є саме дороге у життю слово «мама». І тепер я їй дуже дякую, навіть от дякую за те, що вона… От я її звинувачувала постійно, а тепер я їй можу руки поцілувати і дуже подякувати, що дійсно вона добивалася цього і що я попала сюди, що я зрозуміла смисл життя, смисл, що мої діти є біля мене. Поки мешкає тут, Майя не п'є алкоголь та влаштувалась на роботу. Хоче залишитись жити у Чернівцях, а не повертатись до районного центру. Я боюся просто, що рано чи пізно все рівно знову ті подружки, то все краще, набагато краще. І краще для дітей, бо є перспективи з учобою. Я хочу, щоб у будущому мої діти, знаєте, мені допомагали. А так мої діти росли і зовсім друге бачили, що вони, от вони учаться від мене. Вставай! Вставай! Іру виховували в притулку. Сама вона стала мамою у 18 років. Ще під час вагітності страждала від насильства з боку чоловіка, але не йшла, бо хотіла, аби її донька зростала в сім'ї. А я думаю, мені ж не легко було без мами, без тата. Я себе одне що заставляла, терпи буде краще. Іра терпіла, поки доньці не виповнилось 1,5 роки. Чоловік. Ну, просто прийшов п'яний і почав виганяти майже серед ночі з дитиною на вулиці. Він тоді зуби боліли, він почав мене бити, виганяти з під'їзду копняками майже. Сусідка дала Ірі контакти центру доброти «Мрія Марти». Дівчину забрали місяць тому. Каже, знову почала читати та писати вірші. Це їй раніше забороняв чоловік. Я знову почала писати. І вже в майбутньому думаю скласти збірку і видати її. А на найближчий час планую піти на навчання, потім на роботу баристою. Це, ну, я не знаю, це спілкування з людьми. Я настільки там була, ну, закрита в собі, нікуди не можна було піти. Чоловік залишив Ольгу, коли вона була вагітною. Жила в івано-франківських соціальних центрах, де перебувати можна до 3 місяців. Через відсутність власного житла Ольгу хотіли позбавити батьківських прав. Ти будеш вдягати її штаніки. Так. Похоже. На тебе похоже? І суд був. Хотіли дитину забрати. Але верховину у нас прийняли в той центр. Ну, а подальше, я навіть, чесно говоря, я не думала, щоб Катя була коло мене. Чут, що навіть і звідси, але тут ми вже на місці, то вже нам Марта вже помогла з цим судом, що закрили той суд. Разом з Катією мешкає в центрі вже майже 1,5 роки. Каже, хоче заробити і на власне житло. Ця по одну кімнатку, ну, хотілося б вже мати свій куточок. Просто свій, якусь кімнатку. І нам з Катією стає. Мені зараз головне дитина, поставити її на ноги, бо в неї хвороб дуже багато. Хочу дитину в садик давати, саме йти на роботу, вперед іти, а не йти назад. У центрі доброти для матері та дитини зараз мешкає 9 жінок з дітьми. Жити вони тут можуть на обмежений термін. Їх забезпечують усім необхідним та допомагають знайти роботу та житло. Вікторія Танасійчук, Назар Волошенюк, ЮА «Буковина». Не пропустіть наступний випуск новин о 17-й годині.